Не забувають у місті і про інфраструктурні об'єкти і благоустрій. У Шевченківському районі Запоріжжя тривають ремонти внутрішньоквартальних доріг. Одна з них – поблизу 63-го навчально-виховного комплексу, і її стан був справжньою проблемою для закладу. А також впроваджується програма ремонту зливової каналізації. Ця дорога не знала ремонту 53 роки і перебувала у жахливому стані. За цей час прийшла в такий стан, що навіть підвезення продуктів харчування становило величезну проблему, особливо коли складуться негарні погодні умови. Вчителі і батьки звернулися до Шевченківської райадміністрації та депутатів, аби ті допомогли вирішити проблему. За вирішення взялися депутати партії «Нова політика», яким мешканці району довірили свої голоси минулого року. Те, що дорога буде побудована, це перший етап, бо далі до школи тут треба буде ще вкласти певні кошти і їх, а ще раніше їх знайти. Це, по-перше, нарешті вирішить проблему підвозу продуктів харчування, незалежно від погодних умов. По-друге, сприятиме безпеці пересування дітей, батьків до школи, бо завжди казали так, що найкраща дорога в мікрорайоні повинна бути до дитячого садочку, школи та лікарні. Я дуже радий, що цей принцип в нашій райадміністрації спрацьовує. Дорога допоможе не лише 63-му комплексу, адже поряд є ще один навчальний заклад – ліцей «Вибір». Зараз підрядник замінює близько 1500 квадратних метрів асфальту, та депутати «Нової політики» не обмежились однією вулицею, а ще з початку року лобіювали виділення коштів на ремонти проблемних внутрішньоквартальних доріг для всього району. І наприкінці вересня на сесію було виділено 10 мільйонів гривень, що до кінця листопада перетворяться на відремонтовані дороги за 19 адресами Шевченківського району.